Какой-то сказал, что вот это там. Ты так ужасен, да? Да. Обновленное, делал по дизлайку. Делал что? По дизлайку, ремонт делал. Нужно предприятие. Менты, обновили, потом менты в сторону. Расскажи, я бы сделал так, два мамочка с херя, упал гранит, задавил ребенка. Это техника безопасности или вы... Движение. Те, которые депо хотели, у нас в магии поэтому нет смысла. В смысле, проехать не можно. Просто ну, это, возможно, да, возможно, а мы, да. Мы его проезжали он пару дней назад. Ті місця, де серйозно зруйнована інфраструктура, мости тощо, відновлювати рух. Тому що завжди було питання, як ви доїдете туди, де, скажімо, залізничний міст буде відновлюватись більше місяців. От така співпраця з громадою. Тут вітає Куп'янськ, справді перший, точно не останній, тому це сигнал для всієї країни, що будемо знаходити рішення навіть там, де залізничну інфраструктуру потребуватиме більше часу відновлювати. А друге, хочу також для мешканців Харківщини, всієї України сказати, що ми із далеким сполученням йдемо в регіони тільки но деокуповані. Зокрема, для Харківщини буде сполучення пряме Ізюма та Києва. А от тільки відновили регіональне, і вслід цьому ми ще поєднуємо всю Україну, єднаємо з тими місцями, які наші героїчні збройні сили відновлюють. Тому всіх закликаємо, дослуховуючись до порад місцевої влади, там, де безпечно, там, де можливо їхати, а також можна, дивлячись по ситуації, їхати в обидві сторони. Відпочивали. Все, до замки. А там ви на хай. 38. Отлично. Дорога зупинка замки, да? Нічого не стає? Ні, все, все, ніде не стає. До замок прийом. Все. Можеш. Я не нажав.